Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втікати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки на ЗСУ. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт. Тачки на ЗСУ. Заганяємо в гараж, видаляємо пили бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на ютуб. Тачки на ЗСУ. 10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Фавпет, екзибіт буде в шоці. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні. І все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.